всім підписникам. Отже, що? Шефінь, весь мощний побідім. 5 years. 5 років, happy birthday. Давайте цей відос чисто для тих, хто перший раз побачить, хто задумується, хто, коротше, не стикався з моєю творчістю. Ось, пожалуйста, 18-й рік, 8-й місяць. Ми його купляли в 19-му, в лютому. Ну, то є, на сьогоднішній день йому 5 років бахнуло. 2750 був ценник, взяли за 2700. Повнопривідний на то время коштував 3800. Відповідь зразу всім вам, хто задумується купляти, чи треба його купляти зараз. Ну, народ, одна часть мозга каже, нафіг він вам треба за таку ціну, а друга часть мозга каже, а що ти купиш? А більше ти нічого не купиш. Все остальне теж виросло в ціні. Трактора подорожали так, що це капець. Якщо розсуждати манерою, коли він себе відробить. Якщо ви цим розсуждаєте, навіть його не беріть. Все. Вам буде дешевше взяти ці гроші і ходити там 5 років в магазин. І все. Бо якщо ти думаєш, коли він себе відробить, то приходиш до свого холодильника, потім до телевізора і до телефону і питаєш, що ти себе не відробляєш. Дана техніка, в першу чергу, нами бралася для того, щоб було легше на спину. От і все. За 5 років, які були в нас поломки, іменно в нас, по трактору. Помпа два рази вилітала. Перший раз помпа вилетіла, то ми брали, купляли ремкомплект в інтернеті для китайського трактора. Тоді щось 200 з чим-то гривень я за нього відвалив. Потім, коли другий раз вилетіла, то ремкомплекта не було. Пошуки в інтернеті, в ютубі привели до того, що є водяний насос ЗІЛ. Все. Обійшлося дешевше 50, навіть 30, вроді би, гривень. Вже, чесно, не пам'ятаю. Я їх вон до набрав цілий кульок. Хто буде брати, беріть зразу кілька штук. Тому що перший можете в'язи скрутити, а на другому вже будете знати, що як робити, і він у вас нормально установиться. Цей ремкомплект. Ще є варіант купити помпу. Помпа, коли в нас другий раз вилетіла, ціна була від 1500, грубо, навіть 1200 до 2000. Навіть 2200 виходило на деяких сайтах. Це вже кому як повезе. Ремкомплект, все буде хорошо. З ремнями. В когось ремні рік не ходять, в когось півроку, хтось зразу купляє, їх ріже, ламає, каже, я буду ставити настоящі бошовські якісь. Хай він в мене ходить, типу, на них. Не знаю, якщо видно, ондого ще цифри букви є. Все, що советую зробити тому, хто візьме, силочка зверху на цей відосик. Ось такого макароуспокоїтель. Кому цікаво, кажу, подивитись то відео, все побачите, поймете, як воно робиться. Наголошую, тут треба чисто успокоїтель. Ще по-простому, ремні, от у вас ідуть, і зверху цей валік на ремні, буквально 2 мм притискає їх, все, більше не треба. Це для того, щоб вас ці ремні не тарабанили і не били об цього. Хтось може сказати, та хай б'є, мені то що. Пояснюю. Особливо це чувствується на фрезі. Коли будете фрезувати, особливо перший раз, то у вас може бути так, що один ремінь злетить і перелетить або сюди, або просто його скине. Фіг з ним, що воно може пробуксувати, то фігня. Ремні через натяжку можуть злетіти. От і все. Бо, виходить, у вас зараз немає натяження, тут ви фрезу різко кинули, у вас пішла натяжка, за це може якийсь ремінь злетіти. Ну, там, звісно, вижмете сцеплення, все буде нормально, но така фігня може бути. Ремні натягували два рази. Не увлікайтеся натяженням ремнів. Кажу теж зразу. Перший раз натягнули після того, як його купили. Всі, хто купить, зразу що? Перекрутюйте його повністю. Все шприцуйте, затягуйте, провіряйте. Купили, навіть підтягнули трошки рівньом, але без фанатізму. І другий раз, буквально через рік. Він у нас постояв, встоявся, вже все приробилося, знов натягнули. І все, більше ми його нічого не робили з цими рівнями, кроме того успокоїтеля. По поводу обкатки, 20 літрів соляри зжирає і все. Ну ми на обкатки вже городи садили і горнули.
повним ходом. Так що тут хто як обкатує. Далі. Два питання. Гідравліка. На халєру ви туди лізете? Ну, це для тих, хто купив, хто вже користується, а хто купить, кажу так. Гідравліка, там все нормально. Залили то масло з завода, то гідравлічне, там пофіг, там хоч. Хай воно, коротше, там буде. Можете тільки доливати. Не знаєте скільки, долийте півстакана. Півстакана верітьонки долили, і то, що треба. Якщо воно у вас лишнє, воно через сапун там вилізе. Вилізе, і Бог з ним. Будете собі знати, що у вас вилізло. Це раз. Друге. Вопрос по цій. Системі охлаждення. Тоже розділив на два. Перше. Народ, тут система зроблена під воду. Грубо говоря, якщо ви зимою ним не користуєтесь, обична вода, тільки не з криниці, а з річки або з ринви, дощова, дистилірована, все. Щоб у вас той радіатор не забився і не гавкнув вас, все. Ще можете, коли заливаєте, грубо говоря, раз в місяць, і не раз в місяць, десь раз в два місяці міняти, і в місці з водою ще стопку цієї. Масло отработки туди кинути, воно його буде ганяти, буде жирне, не так буде ржавіти. Питань нема, можете антифріза залити, чи то сола, чи що ви туди лиєте, кому як вже краще і легше. Но! Система зроблена під воду. Якщо що, треба буде закривати, щоб воно не дихало, не випаровувалось. Це раз. А сюди його зараз завлазить, хтось може сказати, та хрен з ним, хай випаровується. Ага. 22 літра не хочеш? 22 літра ти сюди вбадяжиш, і я на тебе подивлюся, як твій кошельок заспіває романси. Кроме того, якщо будете викидати цю всю фігню, багато міняє хто від Таврії, від Москвича, да, все буде хорошо, стане, влізе, буде працювати. Но, якщо ви ним зимою не користуєтесь, лийте воду. Якщо ви ним користуєтесь зимою, зараз зима, лютий місяць, цілий день дощ, трава росте, скоро будуть квітки цвісти. Якщо ви ним користуєтеся там раз в місяць зимою, і ваша задача привезти-відвезти, взяли, налили теплої води і поїхали. І все. І не треба страдати фігньою. Кроме того, ота вся фігня хімічна може розгризти вам все, що хочеш. І потім і проб'є прокладочку, і ще десь потече. Так що будете мати собі роботу і задачу. Дуже весело. Робили вантаж. В районі 70 кіло, теж силочка зверху. Полезна штука. А так, кажу, трактор як трактор. Якщо хочете, щоб він вам відробив себе за рік, берете мінімум 40-ку. Міні-трактор ціною в районі 8-9 тисяч. І тоді працюєте, радуєтесь життю. А так, чисто мінімально, цього вам хватить. Все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.